З ініціативи керівництва Тернопільського обласного центру фізкультури і спорту інвалідів, жителі краю, які під час антитерористичної операції на сході України стали інвалідами або отримали поранення, матимуть змогу оздоровитись на спортивно-реабілітаційних базах інваспорту. Також за бажанням мають можливість відвідувати спортивні секції, а згодом взяти участь у різних видах змагань цього фізкультурно-спортивного об'єднання Тернопілля. Уже 5 захисників України зголосилися оздоровитися разом з інваспортівцями. На сьогоднішній день вони будуть проходити реабілітацію у Львівській області, в Карпатах. Дуже-дуже хороший, дуже красивий край. Там є і медперсонал, всі тренера, які це саме, і вони будуть приймати участь активно. І ми далі будемо відбір брати десь на змагання міжнародні, хто попаде і як це саме. Особливо там буде підтягувати, значить, лижні гонки, ну, ігрові види спорту і все. Я дійсно запрошую всіх, які брали участь в антитерористичній операції, всіх учасників, членів, які є ранені і мають інвалідність, підійдіть або позвоніть за телефоном 52-82-18 або по адресу за Рудкою 14. Звертаюсь до обласного воєнного комісаріату, міського, щоб направляли на нашу адресу, хто приймав участь в антитерористичній операції, щоб до нас підійшли, хто інвалідність має, і ми з ними будемо далі співпрацювати.